10-та година ми знаходимося у Тернопільській школі номер 29. Щойно сюди привезли ось ці ящики, де знаходяться 12 тисяч ось таких ігрових наборів «Лего» для першокласників області та їхніх учителів. Працівники районних відділів освіти отримують коробки з ігровими наборами «Лего», підписують акти приймання, передачі гуманітарної допомоги. Акти видають працівники обласного центру аналітично-методичного та матеріально-технічного забезпечення розвитку освітніх закладів області Ірина Проць та Юлія Гринчишин. Акт підписує спеціалістка відділу освіти Лановецької райдержадміністрації Анна Ліщук. Акт приймання передачі гуманітарної допомоги. Розписуємося, ставимо печатку, отримуємо, роздаємо так само на школи. Це всі села Лановецького району, які залишилися. Вижородок, Буглів, Бережанка, Верещак і багато. У нас 16 шкіл. Анна Ліщук отримує лего для 106 першокласників із 16 шкіл Лановецького району. Каже, конструктори у школи розвезе у понеділок. Можна порахувати, можна кольори повторити, можна скласти якісь цікаві фігури. Дітям подобається, дітям цікаво, вони на уроці займаються. Маю свою дитину, першокласницю, їй дуже сподобалось минулого року, їй також видали такий набір. 147 ігрових наборів «Лего» отримали педагоги Тернопільської школи номер 29. 143 – для першокласників та 4 – для вчителів початкових класів, каже заступниця директора школи Оксана Стецька. Вперше учнів 1-го Б-класу за допомогою «Лего» навчає грамоти Світлана Юсипчук. Розпочинає з дітьми гру «Кольорові цеглинки». На цих цеглинках у вас є різні кольори. Я зараз називаю колір, а ви пальчиком його просто отак пальчиком показуєте. Червоний – пальчиком, червоний, синій – пальчиком, де синій. На навчанні грамоти ми з дітками запам'ятовуємо слова, тренуємо їхню пам'ять, мислення, увагу. От ви фрагмент уроку, де ми намагалися запам'ятати 6 кольорів за допомогою лего-цеглинок. І ми зробили такі гарні лего-килимки. Кажуть дітки, червоний колір – це сума чисел 3 і 3. І вони раз – і приклали. Дуже добре це працює, коли вчить таблицю множення, ділення. Першокласники показують, як з допомогою конструктора вивчають кольори та вчаться рахувати. Я вмію рахувати до 900. Ану, порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Коли я був маленький, то я складав його. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій. Мені подобається Лего, тому що він кольоровий. Заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич каже, ігрові набори Лего до шкіл Тернопільщини вперше завезли минулого року. Ці ігрові набори допомагають реалізувати концептуальні засади нової української школи, оскільки там визначені є зони, зона відпочинку, зона ігрова, для того, щоб розвивати мислення, розвивати креативність. Ірина Терлюк, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.